Доброго вам вечора. Программа «Что происходит» в эфире Черноморской телерадиокомпании. С вами Олександр Янковський. В нашій студії Анжела Ярмолюк, заслужений діяч мистецтв України. Доброго вам вечора. І Фемі Мустафаєв, народний артист України. Доброго вечора. Добрий вечір. Сьогодні ми з вами поговоримо, знаєте, про вашу поїздку на зону АТО. З початку 2015 року, я так розумію, ви вже більше ніж 100 разів там були. Ну, якщо сказати не з 15-го, а десь з 14-го, да. Вибачте, да, з 14-го року ви там були так. Більше 100 разів. Ні, ну, концерти зроблено більше 100 разів. Так. А, я, ну, я розумію, що да, це так, власне так. Поїздка одна, да, концертів всього так, там їх більше. Так, більше. А ще наші колеги з телевізійного, так, є таке, знаєте, телевізійний проєкт на настояще время, зробили такий невеличкий репортаж про перетин цієї, знаєте, кордону, такого своєрідного кордону між Україною, вільною Україну, да, і окупованою територією Донбасою. І який такий головний висновок, який вони зробили, це що треба вистояти людям. А я хочу, щоб ми подивилися відео, а потім продовжили нашу бесіду. Дорогу длиною в 30 кілометрів між непризнаною республікою і підконтрольними українською власті територіями займає 1-2 дня. Главное здесь – выстоять. Автомобилисты занимают очередь с ночи и рядом с друзьями, чтобы веселее. В багажнике – еда на 2 дня. Выехали в 4 часа утра. И вот только успели заехать и бежим, чтобы дырку забить на утро. Чтобы выехать. Обычно очередь там в хвосте около стелы. И это занимает пару суток. В километре от очереди стоят палатки спасателей. Сюда можно прийти даже ночью. Пока посетителей немного, до 30 за ночь. А вот на блокпосту с южной стороны ночью палатки закрыты. Это самая опасная территория. Пограничники пропускают людей максимально быстро. К спасателям люди за чаем приходят редко. Есть вот такой чай заварной в пакетах. Ну, так мы уже заканчиваем, сахар. Ну, можем еще медом своим угостить и все. В преддверии новогодних праздников очереди будут только увеличиваться. Зиновия Стефанюк, Шахид Якуб, настоящее время, Донецк. А я хотів би нашим гостям задати таке питання. Скажіть, будь ласка, ваші, просто знаєте, я так розумію, що ви не були на той території, яка, ну, не підконтрольна, так, да, не підконтрольна. Але все ж таки ви були там поруч, так? Чи багато людей, тих, хто їздять, да, не військових, а тих, хто їздять, були на ваших виступах? Ну, перший концерт у нас взагалі був в Донбаському університеті педагогічному, це Слов'янську. Угу. Який зараз туди перебазувався, так? Да? Да, угу. Який перебазувався, було багато молодих людей, були педагоги, хоч і зараз сесія, але було дуже багато людей і було дуже приємно, що вони так сприймали наш концерт, коли ми співали для них спеціально. Це було дуже приємно. Щиро, особливо, да, щиро, студенти, да, особливо студенти, надзвичайно. Хоча в такий момент нам сказали, що треба закінчити концерт до того, як стемніє, бо вони бояться ходити вночі, це небезпечно у Слов'янську. Це вже говорить про щось, і, звичайно, ми все це зробили, щоб вони спокійно пішли додому, бо вже ми почали відчувати, що коли почало трошки темніти, вони почали потрошки нервувати, так? Да? Да, особливо дівчатка, студентка, дівчатки, так, чуть-чуть, да. Да, почали. Так що там, хоч це підкорожує наша територія, все одно вони там бояться, бо я думаю, що там є такі неприємні моменти. А яким є культурне життя на тих територіях? Ну так можна сказати, от дивіться, да? От просто до Ми якраз привезли це культурне життя до них. А без вас? Без вас, ви знаєте, ми навіть не цікавилися, бо ми не бачили. Я, наприклад, не бачив, щоб в око кинулися якісь афіші, нічого не було такого. Знаєте, дуже добре, от ми приїжджаємо з концертами, дуже добре, коли, зрозуміло, ми йдемо з поїздками до хлопців, з концертами, uh-huh. щоб їх підтримати максимально, але обов'язково такі концерти проводяться для місцевого населення, тому що люди, щоб вони відчували, ми в одній країні живемо, вони не покинуті, не можна відділяти цим окремо хлопцям зробили, а ви не прийдете на концерт, yeah. Кобути не може. На всіх концертах обов'язково запрошуємо місцеве населення, вони завжди нам дякують, після концертів підходять. І як для хлопців, це завжди концерт, це одне задоволення, вони підспівують, співаємо, танцюємо, розмовляємо, але після концерту це буває вдвічі більше часу,
А тоді спілкування. Вже, тоді вже так хлопці співають? Так, ні, так само з місцевим населенням. Ні, їм хочеться спілкування. І от місцевим жителям хочеться спілкування. Вони підходять кожен своїми проблемами, питаннями. Кажуть, ви ж повернетесь в Київ, нагадайте, що ми тут є. Ми живемо в цій країні, ми любимо Україну. Нагадайте, що ми є тут. Тому такі поїздки важливі. Особливо, коли ми буваємо в села, де в основному українці. Вони кажуть, що нас забули. Вони так і кажуть. Чому не приїздять до нас? От коли ми вже розповідали про це, коли були волновахи і під волновахи були в українському селі. Там, туди, там під да, вони дуже боялися, що можуть здати це село, і вони казали, що чому ви не приїздите? Бо тут ми українці. Тим більше там взагалі є можливість дати гарний концерт, великий зал, апаратуру, все є. Ви знаєте, що вони бояться? Коли близько ця ця лінія розподілу, зіткнення, да, вони чудово знають ці місцеві один одних з тої сторони, і вони дуже бояться, їм погрожують. Вони кажуть, якщо українська армія дійдеться, ви на тих деревах висіть перші будете, ті, хто підтримують Україну. Вони залякують, вони знають місцеве населення, і вони ті больові точки все-таки, розумієте, вони з тої сторони працюють. І ми маємо теж навпаки говорити, що ми своїх не віддаємо, ми підтримуємо. І хоча б такими концертами, хоча б такими заходами. Хто це на цій фотографії? Це хлопці військові. З якими ми спілкувалися, ми так конкретно, бо їх там дуже багато, коли ми просто просимо, спілкуємося, да, говоримо. Коли, знаєте, знайомості там часу немає, бо ми приїздимо одразу концерт, відпрацювали концерт, йдемо далі. Це фото з цих поїздок, ось буквально да. Це 5 концертів, це саме от фотографії з цих. У нас було 5 концертів за 2,5 дні. Ні, насичено дуже. Це госпіталь. А оце Андрій. Якраз ми були на день Андрія. У нього були іменини, і у нього позивний Чечен. Це вже відомо. Він народився, до 18 років розказував, вже там приїхав, зараз він... Зараз він, це госпіталь був, він третій раз поранений, четвертий раз поранений, і чекає зараз, що його відправлять або до Дніпропетровська, або на операцію. Скажіть, будь ласка, я просто бачу так по фотографіях, це хлопці не тако, знаєте, не дуже молоді до вас на концерт приходять. Чи це просто ви були в таких частинах, де... Ні, там різні, і да? Молоді, і старі. Молоді – це більше Національна гвардія, якщо ми так візьмемо. Да? Якщо це там у нас там... Військові частини, то там вже більш дорослі чоловіки. От коли було цікаво, коли ми співали в госпіталі, то вийшли чомусь. Люди вже такі дорослі. А коли я зайшов до них туди, от є фотографія там з Андрієм, то дивлюся, там лежать ці молоді. От так молоді лежали. І в іншій палаті вони чомусь лежать. Концерт в госпіталі був важкий, я хочу важкий сказати. Концерт, ми навіть боялися співати, тому що він такий, туди привозять хлопців з передової, і потім вже... Це перша інстанція, де їх розпределяють. І в приміщенні була тільки реанімація операційна і самі тяжкохворі, тобто ті, які були в стаціонарних приміщеннях. І ми прямо в коридорі зробили цей концерт, всі вони чули, з палат повиходили. Хто міг вийти, вийшов, хто лежачий, він лежав. Навіть співати тому, боялися. Тому ми співали, але обережно дуже так співали. А потім вже танцювали з ними навіть. А потім вже, і медсестри підійшли, ми танцювали, там і співали. Я обов'язково запитаю вас, якою була реакція на ваші виступи, власне, людей. Ви почали вже розповідати, але я хочу, щоб наші глядачі подивилися цю реакцію на відео. Я думаю, що це буде таким, знаєте, найяскравішим моментом. Прошу. Мої дівчата із Майдану. Не
а голос, який ви зараз чули, він належить Фемі Мустафаєву, народному артисту України, який зараз в нашій студії. А який репертуар? Що вас просять, щоб ви виконали? Ви знаєте, у нас гарна програма з Анжелою Ярмолюк. Така лірико-патріотична програма. Ми починаємо завжди з патріотики. Це у нас «Дорога додому» і Анжела на пісню. Uh-huh. Зараз те, що ви чули, «Не плач, кохана», потім іде Шевченко. Це солоспів, який написав до 200-річчя, там десь підбірка, десь 40 пісень. Потім іде класика. Знаєте, дуже цікаво спостерігати, як вони з одного жанру переходять на другий. Знаєте, у них такі очі, коли кажеш, ви знаєте, я це співав за кордоном у Франції, я хочу, щоб ви теж почули. І співаю Моцарта. Для них це дуже неочікувано. Це, да. У них отакі очі, вони тільки задоволені потім, це для них неймовірно. Для них це взагалі, я кажу, хочеш побувати в театрі? Давно були в оперному театрі? Там один там щось каже, і була реакція. Власне, більшість ніколи не було, так? Так, дуже цікава була реакція у розвідників, це був третій концерт, да? Коли сказав, ну що, заспівати вам Моцарта, побуваємо в Відні, вони, да. Я кажу, на італійській мові. І тут раптом хтось по-італійськи щось сказав. О, грацьє сьогодні. Оце було цікаво дуже. Добре, я маю обов'язково, оскільки нас будуть дивитися не тільки на телеканалі Чорноморська телерадіокомпанія, також на сайті інтернет-видання «Обозрівателя», це найбільше таке інтернет з найбільшою аудиторією в Україні, я зараз задам питання від читачів цього видання. Так, да? А ти знаєте, таке питання може просте, але... Що вас найбільше вразило за час цих поїздок? Знаєте, вразило до Донецької області. Розумію, до вразило те, що оцей накал емоційний у хлопців не міняється. Вони знають, чого вони там. Розумієте, оце саме головне. Вони завжди накал один. Ми захищаємо свою країну. Оце саме головне. Яких умов там не були б, вони там стоять. Ми ж бачили, в яких умовах госпіталь цей, яка там їдальня, під палатку, як ці хлопці поранені, ну, ходять на ногах, да. Але як вони йдуть в цю їдальню, чим там кормлять. Яка їжа? Але ми от були в Краматорську. Ми вже ми багато поїздок, і ми багато в які місця приїжджаємо вже за другим, за третім разом, якщо так взяти. Якщо порівнювати, от ми вже то можемо... У вас вже є там постійна аудиторія. Так, так. От... Ми, звичайно, вже знайомі, коли ми приходять, обнімаємось. О, привіт, як справи? А ви ж у нас, от ми на День артилерії в Дівичках от виступали, нас попросили, це Черкаська, да? Здається, область, Черкаська область. І ось в Краматорську у нас концерт, а вони мали за тиждень вже на схід, от у них там центр підготовки, вже їхали на схід. І вони підходять, обнімаються, і вони тут, і ми тут вже в Краматорську зустрілися, як, друзі, знаємо, як рідні вже, люди вже все, тобто вони дуже підтримують. Бо, ви знаєте, от, що я замітив, що якщо ти в цих обставинах, познайомимося з кимось, це вже настільки зближає людей. Знаєте, коли другий раз вже побачиш, вже як брати, як знаєте, що це наш. Ти там на передовій був, ти свій, ти перевірений, ти справжній. Тобто це вони дійсно відчувається. Да. Добре. Ви відповіли мені, ви розказали, як, значить, як до вас ставляться місцеві, з якими словами, да? А як зустрічають взагалі, знаєте, військові вас у зоні, знаєте, може так, не як військові зустрічають, да? Як командири їх зустрічають. Командири, взагалі, дуже добре, для них це взагалі, знаєте, коли приїжджають артисти, вони одразу запрошують нас до себе, вони раді, що ми приїхали до їх підлеглих, що ми не забуваємо їх. Ми кажемо, ми приїхали на лірико-патріотична програма, там завжди хочеться, тому що я співаю, наприклад, більше пісень про кохання, для хлопців хочеться щось приємних, таких пісень. От у Фемі, в нього більше патріотичних, таких гарна програма. І от до нас, як замполіти, я не знаю, як їх назвати, підходять, кажуть, ви нам давайте ще більше патріотичних, це хлопців надихає. Вони, от кажуть, у вас дуже класна програма, хлопці виходять, каже, зовсім інші після концерту. Дивіться, Фемі сказав, що він пропонував, да, їм, наприклад, послухати італійську мову. А самі хлопці що просять? Ви знаєте, вони взагалі нічого не просять. Вони все співають, вони знають ці українські пісні. Коли концерт закінчується, вони вже такі, знаєте, трошки розрушені, такі спокійні, кажуть, ну що, давайте щось заспіваємо на камеру. І зразу ще якось, гей, наливайте. Вони зразу підхватують, або, ну там не можна. Там такого немає. Але от я з ними співав дуже часто, рідна мати моя, вони
всі співають зі мною. Є ці кадри. Хлопці люблять українську пісню, вони її знають. Mm-hmm. Що саме цікаве, це дійсно патріотизм і все, але знають вже українську пісню. Дуже гарний на сході країни і місцеве, якщо взяти навіть концерти для місцевих, вони теж гарно знають українські пісні. Студенти чудові, я хочу сказати. Це справжні патріоти українські. Ми не везли, що от... У Слов'янську, так, вони зараз. Так, це взагалі супер. Це... Знаєте, я вам зараз таке політичне задам питання, да? Оскільки наші колеги, журналісти Радіо Свобода, просто вчора пан Путін давав таке велике, знаєте, президентське своє щорічне інтерв'ю. Да? І вони запитали взагалі просто у людей в Москві, чи бояться люди там те, що війна, яка зараз є в Україні, там, а зараз є в Сирії, там на Близькому Сході, чи якось вона може торкнутися Росії, да, і що це може бути така велика війна. Я хочу просто, щоб ми зараз подивилися, що відповіли москвичі. Если вы, что конфликты на Ближнем Востоке и Украине перерастут в большую войну? Боюсь. Потому что войны очень легко начинаются и очень сложно кончаются. Наше правительство более мудрыми шагами могло бы избежать участия во всех этих конфликтах. Мне кажется, что единственный, наверное, вариант, чтобы все закончилось, это каким-то образом вот справиться с террористами ИГИЛ. Нет, не боюсь. Думаю, что мы справимся. Конечно, боюсь. Войны очень боюсь. А кто ее не боится? Нет, не боюсь. А что в этом страшного? Воевать пойдем. Автоматы возьмем и в бой. Сомневаетесь, что ли? Мы же русские. Я считаю, что у нас сильное государство, сильный государственный аппарат, Минфин, МИД. Там, ну, сидят не глупые люди. То есть уже не Советский Союз, мы не под железным занавесом. Боюсь, а я думаю, что не перерастет просто. Не перерастут? А почему нет? Путин наш президент. Я не боюсь, я так опасаюсь, но я надеюсь, до этого не дойдет. Все-таки разум возьмет верх великих политиков. Ну, я думаю, переговоры, только переговоры и все. Потому что если слабину дать, то сожрут. Все действия нашего правительства, президента ведут к этому делу. Жопа будет России. Так. Если не сменим президента, и будет плохо. Мне кажется, не особо, она все уже утихла. Если Америка не будет вмешиваться, то все будет нормально, как прежде. А если она будет вмешиваться, она, как всегда, везде сует свой нос, куда не надо. А я нагадаю нашим телеглядачам, що це питання задавали мешканцям російської столиці Москви. А я задам питання нашим гостям. Скажіть, будь ласка, а що кажуть люди там? Чи вони бояться того, що може бути статися, ну, чи поновитися велика війна, чи ну, просто статися велика війна? Ну, цього дуже бояться. Вони вже вкусили це, як це непросто, як це тяжко, коли йде війна. І я згоден з цим передостанням, що буде велика-велика оця от те, що він сказав. Розумієте? А оці молоді, вони цього не розуміють. Що це буде великий жах, коли хтось з них десь піде на війну, коли війна перейде до них додому. Це взагалі погано. І вони кажуть, що мудрі їхні ці керівники. Вони не мудрі зовсім. Це взагалі популістські відповіді. Взагалі, тому що жодна людина не сказала, що ми, народ, ми будемо впливати на щось. Вони кажуть, правительство рішить, так. Путін наш президент. Тобто вони навіть, в них навіть немає в голові того, що розуміння, ми самі можемо приймати рішення в своїй країні. Ми самі можемо сказати, знаєте, ми вони не згодні. Як при комуністах. От. Там рішає політбюро, а ми будемо працювати з ним. Не те, що там он хлоп скаже, я там візьмемо автомат, ми будемо там стріляти, ви що, думаєте, не зможемо? Це популізм, тому що от ми були на сході, там стріляють, і вони знають, що це вони таке. Вони не хочуть розказувати свої думки справжні. Тому що реалії це страшні. Коли страшні. Це можна вони говорити, але коли ти там знаходишся. Да, це зовсім інше. Що наші люди кажуть? Я, власне, маю на увазі зараз наших військових. Чи в них є таке відчуття, що буде війна? Що вона може поновитися? Ну, знаєте, я думаю, що вони готові до всього. І вони цього не бояться. Інше діло, як це буде сприймати наші керівники? Чи вони допустять, щоб нарешті ми зробили те, що нам потрібно зробити? Що ми воюємо. Це не АТО, це війна. За вашими відчуттями, є напруга постійна? Є. Напруга весь час. Вона збільшується. Вона збільшується, весь час є напруга. Всі, абсолютно там, ми відчуваємо всі люди напружені. Всі. І всі зустрічають, всі дивляться, хто ти.
це є. Хоча наші воїни там молодці, я говорю, що... Це ми тут в Києві цього не відчуваємо. І знову ж таки, знаєте, я, ну просто це була дуже така цікава подія. А це ця конференція пана Путіна, який він вперше визнав, що російські військові є, присутні, були, так, да, присутні так, на Донеччині, там, на Луганщині. А наші колеги також запитали, знаєте, москвичей, що вони хотіли б запитати в пана Путіна, оскільки, значить, російські, навіть російські журналісти вияснили, що задавали питання на цій прес-конференції начебто про одну країну, а давали відповіді зовсім про іншу. Прошу відео. В ваших утверждений, что на Донбассе нет российских кадровых военных, хотел вам передать привет от капитана Ерофеева и сержанта Александрова. Третья бригада, город Тольятти. Скажите, вы будете их обменивать на Сенцова, Савченко, Афанасьева, Кольченко, Клыха? По поводу обменов. Мы никогда не говорили, что там нет людей, которые занимаются там определенными решением определенных вопросов, в том числе в военной сфере. Но это не значит, что там присутствуют регулярные российские войска. Почувствуйте разницу. Первое. Второе. Вы назвали там 2-3 человек или 2 человек, которых предлагаете менять. А потом начали длинный список, на кого вы их хотите поменять. Ну, во-первых, обмен должен быть равноценным. А во-вторых, мы должны вместе с нашими коллегами спокойно все это обсудить, поговорить и продолжить то, на чем мы всегда настаивали, и то, что предлагает президент Украины. Нужно освобождать людей, которые удерживаются как с одной стороны, так и с другой стороны. И прежде всего это касается людей с Донбасса, с юго-востока Украины и украинских военнослужащих, которые задержаны на этих территориях. Ну, власне, а що б ви запитали би Володимира Путіна, якби була така можливість? Я б запитав його, чи не боїться він оцього російського возмездя. Він розуміє той жах, який він натворив от зараз. То він вночі спокійно спить чи ні? Сльози матерів, кров наших хлопців, смерті. Він це розуміє взагалі чи ні? Якщо він нормальна людина, він розуміє. Але я думаю, що він ненормальний. Він не відчуває цього. Знаєте, дуже цікаво насправді, да, чому російські журналісти так багато уваги приділяють ці підсумкові прес-конференції, оскільки Російська Федерація – це така країна, де нема таких противаг, власне, тому що відбувається. І навіть там цей пост президента, да, це не пост, це не інститут такого президента, да, це інститут, власне, самого пана Путіна. Тому так і всі слухають, що він там кажуть, а дехто навіть і фотографується там з тим самим кріслом, на якому сидів президент після вже цієї підсумкової прес-конференції. Ну, власне, знаєте, я б хотів би долучити до нашої розмови і кримчан, які також задавали свої питання Путіну. То прошу, давайте подивимось. Пока вся Россия прильнула к экранам телевизоров, слушая президента Владимира Путина, выступающего на итоговой пресс-конференции, съемочная группа службы новостей «Волна» провела эксперимент. Мы попросили крымчан почувствовать себя журналистами и задать Путину вопрос. Я бы спросила у президента, будет ли в России подниматься чаще вопросы о сельской местности. Потому что у нас в сельской местности все происходит по остаточному принципу. В последнюю очередь освещение, в последнюю очередь водоснабжение, в последнюю очередь инфраструктура, дороги. Нет ни аптеки, ни библиотеки, ничего для развития детского творчества, абсолютно ничего. То есть деток вот мы возим в город, в школу, в город, в садик. Нет возможности даже подрабатывать. Молодежь вся работает в городе. То есть когда будет подниматься село? Следующий вопрос о благоустройстве набережной Симферополя. Я им вообще восторгаюсь по этих, ну, столько энергии, столько всего. И для нас, вот для пенсионеров, дело очень хорошо. Я им довольна. Ну что спросить? Я не знаю, это вот, допустим, вот привод набережной в порядок. Это не его же, это деятельность наших городских властей. Можете провести, показать нам,
какие-то. Это уже должны местные, так сказать, власти делать. Молодое поколение поинтересовалось бы, когда Россия помирится с Украиной. Хотелось бы, наверное, спросить, когда уже все устаканится с Украиной, когда уже Крым начнут нормально признавать, ну и вообще, когда уже станем полноценным субъектом Российской Федерации. Журналисты встретили и студентку из Херсонской области. Еще в 2014-м девушка хотела перевестись в вуз на материковой Украине, но не получилось. Она рассказывает, в Украине крымчан не любят. Я поступала сюда при Украине, как бы и осталась. Я собиралась переводиться, но как бы с нашей властью я предательница. И университеты не сильно жалуют студенток, граждан Украины. Это они говорят там, что добро пожаловать. А на самом деле, то есть, когда звонишь им в Министерство образования, они говорят, подыщите университет, который вам будет лояльно относиться. То есть не будет придираться за то, что я училась в Крыму. А вопрос к Владимиру Путину у девушки такой, скорее просьба. Хочу получить гражданство России. И все делаю ради этого, чтобы получить. Социальная сфера чаще всего интересует крымчан. Люди беспокоятся за свои пенсии, зарплаты, стипендии. Ну, я хотел бы спросить, может быть, будет ли индексация в 2006 году пенсии? Да, 16-й год. Уже цены выросли. Вот. Вот так. Пока так более-менее ничего, так пенсии так более-менее хватает, но все равно вот это, что хотел бы что-то купить хорошее, это уже, конечно, так не купишь. Будут ли повышены стипендии? 1400 стипендий у моего сына, будет ли повышена она? Молодые крымские мамочки обеспокоены проблемами трудоустройства. Крым – это вообще как бы такой город, здесь продай-купи, как бы, да? Вот, то есть нормальную работу как бы найти здесь как бы, ну, проблематично. В основном как бы официально не трудоустраивают. Вот это как бы такая проблема, да. Да так, в принципе, не знаю. Сейчас цены здесь как бы больше, чем зарплаты. Вот это проблема. Молодое поколение интересуется, почему же до сих пор незаметны улучшения жизни. А гости из России возмущаются высоким ценам. Я бы спросил скорее вот про цены. Очень большая разница по России. В Крыму очень много у меня знакомых с России приезжают. Все недовольны ни ценами, ни дорогами. Все не привыкли вот к такому качеству жизни, что очень поражает. Следует отметить, что на итоговой пресс-конференции Владимира Путина в Москве вопрос от крымских журналистов так и не прозвучал. Им просто не дали слова. Ну, насправді було одне питання, і таке питання було дуже дивно з Севастополя, що людина поскаржилася, що їй не дають зберегти свого, там, коли вона йде на пенсію, то не дають зберегти свого кортика, да, і на цьому поставив, пан Путін поставив таку велику крапку. А, знаєте, ну люди, як то казав класик російської літератури, люди як люди, тільки квартирний вопрос їх іспортив, насправді. Я б дуже хотів би, щоб наші, особливо ті хлопці, які зараз перебувають там в зоні АТО, ну, а насправді на війні, щоб вони мали інші питання до того пана президента. Як думаєте, що буде далі з хлопцями? Вони ж там, ну, не, вони ж там будуть якийсь час, що будуть? Чи вони готові просто до нормального життя після того, як повернуться? От хочу сказати два слова. От ми були, значить, от наші чоловіки, наші воїни, вони молодці. Навіть в самих поганих умовах вони облаштовуються. В них, ви знаєте, ідеальний порядок в палатках. Ну, ми ходили, ми бачили. У них хай маленькі, там 2x2, але спортмайданчик є, в них лазня є, в них капличку із Західної України хлопці приїхали, зробили. Да, вони от господарники, от кругом все от облаштувалися. Я до чого веду, що помимо того, що це справжні воїни, наші вони вміють і захищати країну, і це робити. І так, як вони себе там, от, так, як вони там облаштовані, це говорить про те, що вони чудово розуміють, якщо треба буде ще рік, ми будемо тут ще рік. Будемо стояти, знаєте, да? але ми не відступимося. І воїни, і ворачі, вони все зможуть. І облаштуватися після війни, і воювати. Тому що ми в цьому не сумніваємося, бо ми бачили це своїми очима, ми бачимо, хто там стоїть. А зараз це не армія, вони підготовлені вже. Да. Уже, це вже не те, що було рік назад, півтора року. Це а Крим, це відчувається, що це всі квартиранти. Вони приїхали на цю землю. Просто квартиранти. Вони думали, що приїде Росія і буде краще жити. Ні, не буде такого. І
Уявіть собі, і от спіймав себе на думки, на думці такий, що якщо б Крим був український, як би вони розповідали, з якою інтонацією про нашого президента, як сміливо, і як вони, боячись, обходять ці гострі Путін чудовий, все, Путін вже ж не має до цього відношення. Розумієте, але за цей рік анексії Криму у нас все погано. І в тому напрямку, да. І в тому, і то, у нас все погано, але Путін цьому не винен. Може тільки так, набережно, щоб зробив. Да. Так. Дякую вам. Дякую вам красно. Жила Ярмолюк та Фемі Мустафая були гостями нашої студії. Сьогодні, нагадаю, ми розповідали, це унікальні люди в нас сьогодні були в студії, які провели 100 концертів в зоні АТО з 2014 по 2015 рік. І я так думаю, що незабаром знову поїдете. Так, ми думаємо поїхати знову. Дякую вам. Дякую за підтримку наших військових. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.